прощається з Пушкіним, Горьким та Ломоносовим. Відтепер пам'ятники російських письменників та вченого зберігатимуть на території комунального підприємства «Зооконтроль». Ухвалили рішення у виконавчому комітеті Дніпровської міськради. Подальшу долю фігур ще не вирішили. Чи варто зносити пам'ятники, запитаємо народних експертів. А що він плохого зробив, чесно? Він же не совєтський. Так що. Я вважаю неправильно. Хай би стояв. Сидить, хай сидить, дідусь. Кому він мішає? Тобто хай би стояв? Я думаю, що да. А чому так? Ну а що він плохого зробив? Чесно, не знаю. Він не, так не заважав, він не нужен тут взагалі. Не місце йому в нашому місті? Ні. Я думаю, це неправильно. Чому? Ну а це ж коли це було? Он же никому да, не ні, ні комуніст, ні, ні росіянин. Не знаю, мені все рівно. Это ученый, пусть стоит. Он сделал очень много для развития науки. Можно перенести, но зовсім убирати, мабуть, ну, немає. Правильно. Так. Та чому? Ну, то що, російський, москальський тип. А кого треба поставити йому на заміну? Ну, українському ученому якомусь. Ви знаєте, я хімік, але я не розбираюсь. Не розбиралась ніколи, чий він учений. Мені головне, що він учений. Все, що стосується російської культури, я вважаю, що воно потрібно зникнути якнайшвидше. А як думаєте, що можна поставити йому на заміну? Ні, ну, я думаю, що українських зірок історичних дуже є багато, а обирати потрібно, то вже думку потрібно у суспільства питати. Краще вже його прибрати, а то не дуже доречно, як на мене. Чому? Ну, тому що все-таки імперське минуле і може комусь нагадувати нехороші речі. Зносити, ну, я вважаю, не стоїть. У нас багато спів. Можна в друге місце перенести. Він не смотриться здесь на фоні цього флага. Здесь должен Шевченко стояти. Или... Допустим, Богдан Хмельницький. Ні, неправильно, тому що історія є історія, яка б вона не була, треба її поважати. А можливо, замість нього повинен стояти наш вчений? Так а тут місць вистачає, де можна поставити нашого вченого. Нехай зносять, хай тут буде те, що буде символізувати вільну, незалежну Україну. Тільки нашу.